можно вас попрошу? Ми спали, але після того, як проснулись, я насчитав десь 6. Ну такі конкретні, що вже. Ми збиралися кудись бігти, а виходить, якщо б ми вибігли, от б ми сюди б попали. Да. Ось тут, звідси. Вікна. Ось воно тут все видно. Ось. Дах. В хаті там косяки покрутила, дверь зірвала, дверь цю зірвала, дверь і потім саме страшне, що обвалиться.